словами. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Дякую.
Слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. До Господа в скорботі моїй взивання, і Він вислухав мене. Господь, вислух душу мою від уст неправди, які від язика зрадливого. Що дасть тобі, або що приложиться тобі до язика зрадливого? Ще милі Господу, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, усіма святими помянувши, самі себе один одно, і все життя наше Христу Богу і віддаймо. Бо Твоя є влада, Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки вічні. Помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатью. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, усіма святими помянувши, самі себе один одно, і все життя наше Христу Богу і віддаймо. Бо Ти, благий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки вічні. Господи, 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 Господ
Ще й ще в мирі Господу помолімся. Доступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і пресну Діву Марію, усіма святими пом'янувши самі себе один одно, і все життя наше Христу Богу і віддаймо. Бо Ти єси Бог наш, Бог, щоб милувати і спасати. Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Ви
Прегудрий Яковлев.
Крізь прості світло Христове просвіщає всіх. Нехай направиться, молю, гетьман.
вся молитва моя, я хвалива перед тобою. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось, вислухай і помилуй. Чим молимось за Святішого Вселенського архієрея нашого, Франциска Папу Римського, Блаженнішого Патріарха нашого Кир Святослава, Високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, Боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать, послужили святім храмі цим, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших. Чи молимось за Богомбережний народ наш, за правління і за все військо. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Чи молимось за предстоящих людей, що очікують від Тебе великої, багатої милості, за тих, що творять нам милостині, за всіх православних християн. Милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось, вислухай і помилуй. О, Господи, помилуй, Господи, ще молимось за покій душ усопших рабів Божих Тараса, Софії, Івана, Івана Володимира, Ігоря, Йосипа, Євдокії, Михайла, Франки, Катерини, Олексія, душі в чистилищі за всіх померлих з родини, за покій Євгена, якого 40-й день поминання творимо, Марія Мельяна, Андрія, Василя, Клементини, Ярослава, Марії, Григорія, Марії, Миколи, Романа, Тараса, Івана, Євдокії, Михаїла, Ганни, Марії, Павла, Анастасії, сестри Магдалини, Богдана, Володимира, Олі, Стефи, Лесі, Мілі, Стефи, Михаїла, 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 Василя, Михаїла, Агафії, Лесі, Олени, Єлисавети, Анни, і за ненарожених абортованих дітей всіх померших з родини, душі в чистилищі, опущені душі в чистилищі, тих, яких загинуло в АТО, за Небесну Сотню, за покій Теклі, Ярослава, Анастасії, Василя, Варвара, Емільяна, Марії, Матвія, Івана, Григорія, Ярослава, Володимира, Ілія, Ольги, Дениса, Катерини, Павла, Поліни, Андрія, Марії, Стефана, Лариси, Катерини, Йосифа, Романа, Світлана, Ярослава, Софії, Іванни, Степана, Степана, Євгена, Івана, Івана, Перескеві, Миколи, Катерини, Михайла, Антоніни, Надії, Володимира, Ганни, Ольги, Ярослава, Стефанії, Анатолія, Івана, Марії, Богдана, Марти, Михайла, Марії, Володимира, Тамари, Ірини, Івана, Антоніни, Пелаги, Івана, Катерини, Миколи, Катерини, Теодора, Софії, Михайла, Ярослава, Марії, Стефанії, Катерини, Марії, Валерія, Софії, Митрофана, Антона, Катерини, Павла, Олександра, Тетяни, Варвари, Марфи, Єфросині, Параскеви, Максима, Якова, Кирила, Якова, Раїси, Людмили, Олександра, Раїси, Ірини, Петра, Єлисавети, Петра, Ксенії, Миколи, Петра, Софії, Ільяна, Юрія, Михайла, Анастасії,
Мирона, Катерини, Івана, Надії, Івана, Марії, Степана, Михайла, Ірини, Теодузія, Богдана, Юрія, Миколи і всіх усопших наших родичів, рідних, друзів, товаришів, усопших парафіян, блаженну пам'ять їх, та що проститися їм всякому прогрішенні, добровільному і недобровільному. Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного напроси їм. О, дай, Господи, Господу помолімся. О, Господи, помилуй. Бо Ти, освячення Тобі, бо Ти, освячення Христе Боже наш, Раби Боже, поминаємо сьогодні, Христе Боже наш, Тобі славу висилаємо з визначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Тільки вірні ще в мирі Господу помолімся. Премудрість за даром Христа Твого, що з ним благословений си, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Нині сили небесні з нами, Господи, Господи, тер слава, вже питаємо совершенно спорується, слава, вірю, Бог, приступив, що нам почастив. Кабило, вечірню молитву нашу Господеві. О, Господи, помилуй. За предложені перечі, освячені чесні дари, Господу, помолімся. О, Господи, помилуй. Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши святий, пренебесний, мислений свій жертовник, як приємний запах духовний зі славним божественним владаті, дар Святого Духа, помолімся. Щоб визволитися нам від всякої скорби, гніву і нужди, Господу, помолімся. О, Господи, помилуй. Боже, невимовник невидимих тайн, Тебе є сковані скарби премудрості і розуму. Ти відкрив нам служіння цієї служби за багато Твого чоловіколюб'я, поставив нас, грішних, приносити Тобі дари і жертви за наші гріхи і людські невіддання. Ти сам невидимий царю, що твориш діла великі, недослідні, славні, надзвичайні, яким немає числа. Споглянь на нас, недостойних рабів твоїх, що стоять перед святим цим жертовником, як
перед Херовимським Твоїм престолом, на якому єдинородний Твій Син і Бог наш спочиває під страшними таїнствами, що лежать перед нами, визволивши і нас, і вірних людей Твоїх від всякої нечистоти, освяти душі і тіла всіх нас освяченням невід'ємним, щоб ми з чистим сумлінням, з ненасоромленим лицем, з просвіченим серцем, прочищаючись цих божественних святощів і оживотворювання ними, з'єдналися самим Христом Твоїм, істинним Богом нашим, що сказав, «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, мені перебуває я в ньому». Щоб ми, як поселиться і житиме в нас Слово Твоє, Господи, стали храмом Пресвятого, поклоняємо Твого Духа, визволені від всякого дьявольського підступу, що доконується ділом або словом, або помислом, і одержали обіцяні нам блага з усіма святими Твоїми, що віку Тобі була угодні були. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Вечера свого звершена святого, мирно і безрішно, Господа, просігім. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, Господа, просігім. Прощення і відпущення гріхів, прогрішень наших, Господа, просігім. Доброго і пожитошного для душ наших і миру для світу, Господа, просігім. Осталий час життя нашого в мирі, покаянні скінчити, Господа, просігім. Християнської кончини життя нашого безболісне, бездоганне і мирне, і доброго твіта на страшному суді Христовому, просігім. Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу і віддаймо. І сподоби нас, Владико, зі сміливості на судно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити. Твоє сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині по всіх час і на віки вічні. Голови ваші, Господи, преклоніть. Благодаттю і щедротами чоловіколюб'єм, єдинородного Сина Твого, що з ним благословений єси, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішними. Будьмо уважні. Перед час ячене, святе є святим. Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Споживіте. Боже, милостивий, будь мені грішним, Боже, чистий, рятуй мене.
Дітнося, уст ваших відпустить беззаконня ваші, всі гріхи ваші очистить. Благословений Бог, що просвічує свячі нас, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Прості прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворних, страшних, хрестових тайн, достойно благодарім Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Вечір визвершений, святий, мирний, безрічний, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу і віддаймо. Господи. Бо Ти є свячення наше, Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. В мирі вигідні. Подай нам благий, добрим подвигом подвизатися, час посту завершити, віру неподільну зберегти, голови невидимих змів сокрушити, переможцями гріха явитись і неосудно достигнути поклонитися святому Воскресенню, бо благословилося і прославилося пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Господи, поклоняйся душам
благодаті і чоловіколюбі, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Премудрі, чеснішо від керовини, і незрення розсовнішо від серафини, щоб затиння було слово родила, душу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Істинний Бог наш, молитвами причистий своїй матері, освятих Отця нашого, Григорія Двоєслова, Папу Римського, блаженного священного Миколая Чернецького, якого храм і всіх святих помилуй, спаси нас, бо він благий чоловіколюбець. Перед сорокустами помолимося одне Отче наш, бо Бог сидів під твою милість за наших воїнів, які обороняють державу, за їх безпеку, життя, здоров'я, щасливе повернення додому, за мир і спокій в Україні по всьому світі, за навернення Росії, за уряд, що легкий час послужив для добра людей, за тих, які постраждали, тих, які допомагають нашій ненці Україні, і проти цього коронавірусу, який бушує по світі, щоб він закінчився і щоб всі були здорові. Отче наш, Ти є Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо їх винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений під лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими скорботах не погорди, але від визволи нас, єдина чисте і благословенна. Пресвятає, Богородице, спаси нас, пресвятає, Богородице, спаси нас, пресвятає, Богородице, спаси нас. Благословений Бог наш завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімося Царю нашому Богу. Прийдіть, поклонімося Христові Царю.
помолімся. Господи, помилуй. Щоб вони успадкували безсмертне небеса в царство, Господу, помолімся. Господи, помилуй. Щоб вони стали спільниками безперестанної радості від віку святих, Господу, помолімся. Господи, помилуй. Щоб відкликатися на всякої скорби, гніву і нужди, Господу, помолімся. Господи, помилуй. Господи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славу Владичицю нашу, Богородицю і Пресвяту Діву Марію, всіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу і віддаймо. Тобі, Господи! Твоє воскресіння, життя і покій, померлих слух Твоїх поминаємо сьогодні, Христе Боже наш, і Тобі славу всилаємо з призначанням Твоїм Отцем, з пресвятим молодим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Господи, помолімся. Господи, помолімся.
Єдиним Отцем, з Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Господи, душі рабів Твоїх, сповняй.
Слава
Святої Гори, блаженну пам'яті, та що проститися і всякому проти.